Як підготувати службового собаку до роботи у силових структурах та скільки для цього потрібно часу? Переймати досвід кінологів української митниці приїхали фінські колеги і про їхні враження і тонкощі українських методів тренування – наші кореспонденти. Після ретельного огляду службових собак ветеринаром 12 українських кінологічних команд шикуються у шеренгу. Государственная пограничная служба, кінологічна команда. Рая Варгелайта. Національна поліція України. Україна, контрольних поліцій. Кримінальні виконавчі служби. І кінологічні команди Государственной фіскальної служби. Після знайомства одразу до роботи. Ця бельгійська вівчарка лише готується до роботи на львівській митниці. Усі команди для неї поки що гра. Тож заради ось такого м'ячика готова викластись на усі 100. То поки що ми другий день тільки тут. У нас попереду ще цілий місяць. От вона вже з радістю шукає, обожнює і навчила соціалізувати. Була трошки дика собака, зараз уже все, вже і до людей не агресивна, і до інших собак. Термін навчання службових собак в Україні відрізняється від часу підготовки чотирилапих фінськими колегами. Термін підготовки, в першу чергу, первинної підготовки кінологічних команд. У нас термін є коротшим, ніж, наприклад, в тій же Чехії, чи в Німеччині, чи в Фінляндії. Тому вони зацікавлені в тому, щоб прийняти цей досвід і навіть направити для навчання одну чи дві кінологічних команди на пошук тютюну чи наркотичних засобів. Продемонстрували українські кінологи, як їхні вихованці затримують порушника на кордоні. Стій, Дасона, службова собака! Стій! Гальфас! А ще фінські кінологи, які працюють лише з лабрадорами, вирішили спробувати попрацювати з українською німецькою вівчаркою. В принципі, нас як овчарки, як інтересуємося овчарками, німецькими. Якщо знайдемо хорошу, то ми беремо з собою відсюди. Наступного року українські кінологи поїдуть ознайомитись з роботою колег у Фінляндію. Ольга Клюєва, Лариса Світловська, Тарас Тарасов. Новини телеканал «Інтер».